Проблемне питання з давньою історією можна назвати так ситуацію з відсутністю газифікації сіл Горінчево, Березово та Монастирець. Цей проект наразі на межі зриву. Комплектуючі газорозподільної підстанції порізали на брухт, майже реалізований проект Нанівець і вже кілька років призупинений. Це питання по газифікації цих населених пунктів Монастирець, Горінчево, Березово виникло ще на початку 2000-х років. Разом із Золотаревом, Драговом і цей куст планувалося газифікувати. Більше того, ця АГРС була задумана як для того, щоб закольцювати Хуський район постачання газу у випадку аварії і навіть Нейршавський район. Зараз такої Так питання не стоїть, бо це дороговартісний проєкт, він глобальний проєкт. На сьогоднішній день фінансування в тому плані, який було колись задумано, майже зараз не передбачається такий великий проєкт. Хоча б підключити ці населені пункти, які, у яких вже навіть проведена сільська мережа газопроводів, вже декілька років вони закопані в землі. Десь, скажімо так, останні роки з подорожчанням газу актуальність якби не піднімалася навіть громадськістю, тому що газ дорогий, але в кінці кінців люди підрахували і дорого навіть деревом, дровами обігріватися. І не настільки дорожчий газ, як щоб використовувати дерева, та це ще й, скажімо, екологічне питання. Дана ситуація на такому етапі, що люди, як всі говорять, ціна ціною, але дуже вийшли із ладу якби колишні балони, якими тепер, як кажуть, готують їжу вдома люди. По-перше. По-друге, актуальне питання тим, що дрова теж не є дешевим засобом застосування для обігріву будинків. І, по-третє, воно є актуальним питанням не лише для Горінчева, а для Березова і для Монастирця. То є немала кількість жителів, то є біля 10 тисяч населення. Люди звертаються, але, на жаль, в такому стані довели самі ж люди, бо фактично ніхто із далеку не прийшов, то не розібрав. На даний час було зібрання людей, які з підписами своїми підтвердили, що то нам потрібно, що то є актуально. І сільська рада звернулася до губернатора з такою просьбою, що то нам потрібно. Люди вже самі розуміють, що на даний час вартість опалення від природнього газу, вона фактично вже є дешевшою за вартість опалення твердим топливом, це дрова, вугілля. І в будь-якому випадку всі розуміють, що за найдешевшого виду палива поки що у нас, принаймні в Україні, не буде, ніж природний газ. Тому люди всі за, люди хочуть, тим паче враховуючи те, що ми з власних коштів лише село Горінчево близько 3 мільйонів ще в 2006-2008 році зібрали і зробили внутрішні газопроводи. Знаковими відразу є дві події. Це звернення громадян трьох сіл – Горінчево, Березово та Монастирець – до голови Закарпатської обласної адміністрації Ігоря Бондаренка та приїзд спеціалістів з Києва, які обстежили стан об'єкта. Ситуація немножко печальна. Ми приїхали обслідувати, зробити якісь свої заключення, не якісь, а будуть конкретні заключення, і намітимо дальніший план роботи, реконструкції. Труби здали нам металолом, навіщо стекла побили? Це вандалізм, я вважаю. І відношення, яке це, найкращих. Тут, мабуть, огорожа була, все познімали. Ви самі бачите, який тут стан. За словами експертів, цей проект ще можна відновити, а жителі населених пунктів сподіваються на порозуміння та підтримку відповідних органів влади, і що врешті блакитне паливо стане доступним і для них.